У перші хвилини сесії рішення про підтримку військових. Їм, а саме прикордонній академії, міському військомату та кільком військовим частинам, що дислокуються в обласному центрі, з резервного фонду перепаде більш як півмільйона гривень. Гроші використають на придбання необхідного обладнання. Рюкзаки, розгрузочні системи, комп'ютера, запчастини до автомобілів, цифрові ретранслятори і так далі. А далі у такому ж дусі. Депутати демонструють нечувану одностайність. Чотирьом хмельницьким спортсменам, майбутнім олімпійцям, дадуть фінансову допомогу по 20 тисяч гривень. На сьогоднішній день вони ще якби виборюють право представляти Україну на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Визначилася із так званим соціальним таксі для перевезення містян-візочників. Про відповідний транспорт подбав благодійний фонд «Карітас» і волонтери. З міського ж бюджету профінансують вартість послуги, а це більше 400 тисяч гривень до кінця року. Та визначать правила перевезень. Спецтранспорт з підйомником, лише один супроводжуючий та можливість використовувати соцтаксі не частіше 4 разів на тиждень. Звичайно, дивилися, як прийняли такі положення інші міста, для прикладу, Вінниця, там Житомир і Львів і інші, і винесли своє положення. Все прописано і згідно того законодавства, яке сьогодні діє в нашій Україні. А от у комунальній царині поки що все у тумані. Вже зараз ясно, що далеко не усі будинки зможуть створити ОСББ. Тож архаїчні ЖЕКи, які не сварять тільки ледащі, такі існуватимуть надалі. Старі будиночки, хрущовки, це там 80% мешканців, це люди пенсійного віку або малозабезпечені. Вони не зможуть об'єктивно самі утримувати такий будинок, якщо їх повністю, скажімо так, на самоплив пустити. Тому по таких будуть працювати ЖЕКи, звичайно. Загалом, тотальний перехід від ЖЕКів до ОСББ до 1 липня 2016 року, курс на який взяли у столиці, досі під великим питанням, адже відповідний механізм ще не розробив Кабмін. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.